и четвертый Г-класс. Вони вам зручніше. 11 класи. Свої змагання ви розпочинаєте саме з тих ділянок на ганку школи. Пожежники, стоїть пожежна машина. Надівається маска. Ну, є перевірки спеціальні. Є у нас бойова перевірка. Це перша перевірка, яку ми заступаємо на дежурство. От я сьогодні за рахунками на полці. Давайте такого. Вова, тікай! Іскра, кази! Время пошло. Что, быстро надо? Быстро. Раз, два, три, отдел, шаг вперед. Так. Складки нет. Складки нет. Глаза на месте, очки на месте. Молодец. Выполнил за 8 секунд. Снять противогаз, уложить. Внимание, выполняет Д5. Газы. Противогаза снять, положить. Всередину. І з Аня сюди. Сіти під попою, коли є голова. Ти головою керуєш туди за Під потилицю. Раз, перекладайте. Кирилченко головой неси. Супер. Все, молодці. Тепер взяли її, понесли до дерева і назад. Так, вот так. Это называется костюм теплоотражательный. Это высокая температура. Да, это куда высокая. А вообще-то вы его используете? Ну, подойти даже в нашей боевой одежде, ну, очень жарко, можно загореться. Или хотите такой костюм, вот фотографию. А желающие есть этот костюм? Вони викликані низьким духовним та культурним рівнем. Ну, побачили, 9-й верх. Готувати. Я вже навчив. Матеріальні збитки. Ідемо так. Скажіть, так. Також можна на заводах дати. Туда целился влево, она попалась мне в стене. Попал? Пропустите. Ну, лад на спуск очень легкий. Заметил. Я все опять. Ну, еще ты. Завжди. Завжди.